Тиха, задумлива осінь спускається. Максим Рильський. Осінь на землю тихенько спускається, в небі летить, наче птах, крилами хмарами небо вкривається. Пухом тумани іскрили її падають, стеляться у вільних степах. Літо зелене і радісне згадують. Стріпує крилами осінь широкими, роси спадають у млі, ллються крізь неї дощами, потоками. Літо веселе, співоче минається, спокій стає на землі. Тиха, задумлива осінь спускається.